Я спочатку не уявляв себе танкістом. Я просив відразу, щоб мене в зону бойових дій відправляли. Це мій дім, який треба захищати. Я спочатку не уявляв себе танкістом. Але коли пройшов фахову підготовку, це здалося дуже цікаво. Якщо я зміг в айтішці розібратися, то як з танка стріляти, також думав, що зможу розібратися. Наче так і сталося. Ми зараз всі захищаємо Україну, і чоловіча половина нашої сім'ї зараз на передовій. Я просив відразу, щоб мене в зону бойових дій відправляли, і тому 25-ка. Хоч ніхто крім нас. Командир в танку, він, по суті, виконує лише менеджерську роль. Тобто він на зв'язку, він курирує обстановку. Головне в нашій справі – це знати добре свою роботу, знати, який тумблер для чого призначений, знати характеристику своєї машини, дальність виліту снаряда, швидкість проходження снаряду через канал ствола. Це треба все брати в увагу і тримати в своїй голові. Мені дуже пощастило з моїм першим екіпажем. Це досвідчені талановиті хлопці, які потребують мінімум мого втручання. Тобто я показав механіку маршрут, дав заготовку, потім все, він маршрут майже сам запам'ятав, я вношу корективи, але він все чітко пам'ятає. Аналогічно з навітником. Я йому показав, по чому ми будемо працювати, ми виїхали, він навівся туди-туди. Все, він працює, він все знає. Україна для мене – це те місце, в якому я виріс, яке подарило мені життя, яке подарило мені громадянство. Тобто це мій дім, який треба захищати. Тобто як оці гори, оці степи, як їх можна не любити. Я навіть після закінчення війни хотів би податися в подорож, їздити в Закарпаття, в Одесу. Дуже було б круто подивитися на те, за що я боровся.